Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Таня Влог UA. Про оцей рубець я вам розповідала, але зараз його вже не так дуже видно, тому що масажер дійсно допомагає. Сьогодні в мене такий загадковий день, не знаю, що він мені принесе, тому все в цьому відео ви побачите. Так, вчора ми експериментували ввечері, коли не було електрики, стосовно наших ліхтариків. Я так трішки засняла, свічки ми не запалювали, і хочу показати, як з ліхтариками у нас було. Ви знаєте, мені сподобалося. На коридорі ми поставили великий ліхтарик, в ванній кімнаті у нас... Ні, великий ліхтарик ми переносили, якщо ми йдемо на кухню, на кухню. Якщо там хтось прийшов, ми ставимо ліхтарик на коридор. В ванній кімнаті у нас був ліхтарик, це повербанк, і там такий невеличкий ліхтарик. На кухні ми ставили теж ліхтарик. Той, що Катюні посилочка приходила, пам'ятаєте, я показувала Київ цифровий такий ліхтарик і висилав, тому... Да, каже Таня про ліхтарики, а знаєте, що хочу сказати, те, що в голові крутиться, цей нескінченний лютий, але ми знаємо, що буде весна. Обов'язково. Той лютий, який триває вже майже рік, він обов'язково закінчиться. Ми не те, що віримо, ми це знаємо. Так, друзі, вчора я вам не розповідала, ввечері пішла трішки прогулятися. От. Іду і думаю, ну потрібно ж щось цим вирішувати. Якось воно само собою не розсосеться. І не буде так, як ти хочеш. Потрібно щось починати. Щоб щось було, потрібно щось починати. Стосовно зачіски. Іду і думаю, зайду в якийсь там салон красоти. Ну, зараз всі салони красоти. Зараз немає просто перукарня. Інтуїтивно. І ще мені кумаська там радила зайти в один салон. Класний майстер, фамілію казала. Ось. Я заходжу в той салон, питаю, вона працює у Києві, але раз на місяць вона приїжджає в наше місто, тому я думаю, це тільки початок лютого. Вона каже, а чому ви до нашого не хочете? Такий класний майстер, ну ім'я називаю. Я так, ну класний, ну давайте, спробуємо. І вона називає ім'я, я потім іду і згадую. А каже, вона ще тут недалеко живе. Я кажу, в якій ви групі? Вона каже, в першій. Кажу, о, я в третій. Якраз у нас не буде електрики, я прийду на зачіску. Вона каже, добре. І я йду. І каже, ім'я цього майстра. Тут недалеко живе. І я пригадую, що я спочатку ходила до одного майстра. Потім вона виїхала за кордон. Я до іншого стала ходити майстра, вона теж виїхала за кордон. І до третього, це моя Галінка, я стала ходити, і 22 роки я ходила до Галінки. І зараз Галінка теж виїхала, але коли я ходила до Галінки, я ще їй розповідала, Галочка, ти нікуди не збираєшся виїжджати? Вона каже, та ні, куди мені вже, от бачите, ніколи не каже ніколи. Я кажу, я ходила до такого майстра, то вона каже, так це мої учениці. Я зараз йду і думаю, чи це той майстер, який тоді я ходила, і вона виїхала. Загадковий. Якщо це та, то все буде нормально. Я просто в цьому впевнена, по-іншому бути не може. Але, ну, може це так співпадіння, я не знаю. Тому будемо дивитися. Показую така, яка я є на зараз. А далі буде видно, що з цього вийде. А чому я вирішила в салон краси? Тому що
Там є адміністратор, вона записує, тут завжди можна подзвонити. А коли, от, знаєте, такий часний вже кабінет, ну, я вже 3 тижні не можу додзвонитися до того майстра, який тут тоді мені підійшов. Ну, не бере трубку і все, ну, що я зроблю? Ну, все, прийшла, буду чекати. As they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time I'm alright. Так, ну що, друзі, кажіть, як вам моя зачіска? Мені сподобалося. Ну, лохматість вже трішки менше, але ж вона, знаєте, виправляла дуже волосся, щоб там підстригти. А так об'єм трішки більше буде. Що хочу сказати? Що значить інтуїція? От вчора якось так відчула і думаю, ну що буде, то буде. В мене шапка є, то лютий ще шапку поношу. А воно ще так нічого, і голова якось так легше. Але це не та жіночка, за яку я думала. Але ж такі співпадіння вони бувають. Нічого. Ми з нею однолітки. Нормально. Тому... підстриглася. Ой, голова така якась в різні сторони зараз. Я кажу, а це таке може бути, що легша голова стала. Вона каже, так, навіть якщо 1.5 сантиметри підстригти, то вже якось так відчувається. Я кажу, а, ну, понятно. Я зайшла на ринок, ще яблучка купила. Фуджі за 22 гривні і томат пасту. Ну, начебто все. Зараз покажу, які яблучка я купила на ринку. Ну, фуджі. От не люблю, коли вони так дуже зав'язують їх. Поки за томат пасту. Ну, фуджі і фуджі, ви зрозуміли, так? Хороші яблучки, вони такі соковиті, такі, знаєте, мені подобається. І ось така томат паста. Хотіла взяти, знаєте, в таких одноразових були 12 гривень, а вона каже, візьміть, це на 8 гривень дешевше, ну, така ж сама томат-паста. Я кажу, та я не так часто використовую томат-пасту, тому вона каже, нічого страшного, воно ж під кришкою, нічого з ним не буде. Так зручніше, тому якось вирішила цю взяти томат-пасту. І вже Таня вдома, все гаразд. Ой, це ж треба таке співпадіння. І живе в тому ж районі майстер, і стільки ж років, і ім'я ж таке, і Галіну знає, але не воно. На те, що я думала, ні. Ну, нічого. Кажу, записуйте, у вас на одного клієнта стало більше. А я ще запитую, а ви нікуди не збираєтесь уїжджати? А вона каже, та начебто ні, а чому ви питаєте? Я розповідаю. Вона так, ну взагалі-то мене сестра у Польщу гукає. Ну я тоді їздила і була там деякий час. Так додому тягне. Ні. Поки зробила каву, поп'ю. в очікуванні світи. Трішки хочу з вами так поспілкуватися стосовно того наших життєвих таких моментів. Це йшла і така думка була, нас так лякали, що ось прийде зима, щось там, ось, ну, у ці лякалки ми всі пам'ятаємо, але нічого. Зиму майже пережили, не померзли, нічого з нами не сталося,
Ми знаємо, кому ми за це вдячні, ми це ніколи не забудемо. І не тільки це. Ну, я зараз про зиму тільки буду казати, тому... Ось... Складно було підлаштовуватись, складно було тим, що потрібно було підлаштовуватися. Ось це так. І... А так, все пережили, і все гаразд, і є надія, і є віра. І лютий не буде тривати вічно, і буде весна, обов'язково буде весна. І дай Боже, щоб лютий закінчився. І не тільки по календарю. А стосовно того, що пережили зиму, от дивіться, я вже помітила вчора, коли прогулювалася, і, знаєте, інтуїтивно шукала салон краси, куди б мені записатися. І було 16:48, так, бо я ще подивилася на часи, чи працює, чи ні, то не було вже темно. А якщо брати грудень, то цей же час уже так темно було, тобто день вже стає більше, ранок світліше. Тому що в 7 годині ранку я просиналася, зараз уже у 6-й, з сьогоднішнього дня у 6-й, тому що так потрібно. То коли у 7-й, то вже ти по хаті ходиш і електрика не потрібна, тобто видно. Що ранки світліші, день вже довший.